Мої вітання про головні події нашого краю. Дивіться у випуску новин «Час». Далі коротко про те, що для вас підготували мої колеги. Знайшли вибухівку. Небезпека поруч. Випала води і потрапила до реанімації. Прикрий випадок у ЧОПі. Дні сталої енергії. Європейська ініціатива. Оновлений сквер. Пам'ятний знак містам-побратимам. В Ужгородському районі місцеві знайшли вибуховий пристрій 40-х років. На місце відразу виїхали піротехніки та група швидкого реагування. Тим часом мої колеги дізнавалися, як потрібно себе поводити з такими знахідками. Повоєнні часи досі дають про себе знати. На Ужгородщині прямо посеред лісової стежки знайшли артефакти Другої світової. Гуляючи лісом, чоловік помітив предмет, схожий на вибуховий. Так, оскільки перебував неподалік одного із заводів Ужгорода, повідомив про небезпечну знахідку охоронців закладу. Підійшов до нас один дідусь, сказав, що знайшов вибуховий пристрій, похожий на вибуховий пристрій. Напарник мій зустався, я пішов подивитися і перезвонив потрібній станції. Наразі тривають слідчі операції, ліквідація вибухового пристрою. Охоронці, не гаючи часу, викликали фахівців та обмежили доступ сторонніх до снаряду до приїзду оперативної групи. А згодом піротехніки встановили – знайдено мінометну міну калібру 82 мм часів Другої світової. Зараз ми вилучимо даний вибухонебезпечний предмет. Проведемо контрольну чи перевірку місцевості на наявність інших вибухонебезпечних предметів. І далі в подальшому транспортуємо його на військовий полігон, де буде знищено. На сьогоднішній день, починаючи з січня цього року, у нас 45-й виїзд. Піротехніки кажуть, найчастіше небезпечні повоєнні знахідки знаходять в Ужгородському, Воловецькому та Рахівському районах. Не дивлячись на те, що снарядам більше як півстоліття, жителям варто бути обережними. По-перше, огородити місце знахідки, повідомити людей, якщо вони оточуючи знаходяться поруч. Ну і відповідно за номерами 101 або 102 визвати або міліцію, або пожежних, повідомити, чітко вказавши місце виявлення. Якщо не дотримуватись цих правил, на жаль, може трапитися летальний випадок. Рекомендують ні в якому разі не чіпати пристрій, адже може трапитись неминуче. Випала води і потрапила до реанімації. У ЧОПі дівчинку на лікарняне ліжко вклала звичайна питна вода. Батьки забили на сполох і віднесли її на аналіз. Результати шокували усіх. У воді знайшли фекальні маси. Як почуває себе сьогодні дитина та що думають з приводу непридатної для пиття води у ЧОПі, дивіться у сюжеті Мар'яни Мартин. Маленька Марія радо зустрічає гостей з телебачення. Одразу веде до своєї кімнати та допитливо роздивляється відеоапаратуру. Особливо дівчинку зацікавив мікрофон. Сяди біля тебе і буду з тобою говорити. Буде журналістка. Нині Марія життєрадісна та активна, однак ще кілька днів тому дівчинка лежала в дитячій реанімації. У дитини від цього важкого стану ще піднявся передачовий ацетон. Розумієте, пішло дуже жахливе зневоднення. Дитина навіть не могла води пити. Це дуже важко було. Це відео батьки Марійки записали того дня, коли дитині стало погано. Ярослав переконаний на всі 100, що дитина захворіла саме через воду. Почалося з того, що ми прийшли додому з вулиці, дитина почистила просто зуби перед сном і через хвилин 10 почалася ужасна рвота. Тобто рвота, понос, і дитина просто вяла на глазах була. В Ужгород ми вже їхали в тому стані, що дитина була, я не знаю, чи вона просто заснула, чи була без свідомості. Зараз почалися масові отруєння, тобто у кожній сім'ї в місті ЧОП по двоє-троє захворівших. Тому, в тому числі і тварини, які вживали воду, яка тече у нас з водопроводу. Ситуація з водою у ЧОПі залишає бажати кращого вже багато років. Жителі прикордонного містечка розповідають, з крану час від часу тече іржава вода. Деколи чисто, деколи грязно. Зварюємо 4-5 разів, переварюємо, осаджуємо і потім спробуємо піти. Спочатку даю кошки, кошка не нормальна, значить потім я п'ю. Питання у тому, що на території міста нема комунального водозабору. Аж два осюди постачають представники «Укрзалізниці». Вони ж приймають оплату і, власне, мали б слідкувати за якістю води, кажуть у мерії. Однак зустріли нас у місцевому відділенні водоканалу непривітно. Мовляв, моя хата з краю. Питаємо у самих працівниць, які ж ваші обов'язки. Ми тут, ми є на часі, що ми бачили, всі питання, що ми бачили.
та контролюють, вочевидь, безперебійну оплату від користувачів. Однак пан Ярослав каже, за квитанції намагається розраховуватись справно. Та от хто заплатить йому за витрачені нерви та лікування дитини? Відразу після того, як дівчинці стало погано, батьки відправили воду на дослідження. Результати перевірки жителів ЧОПу приголомшили. В аналізі було вказано, що потік свіжих фекальних мас іде в водопровідну воду. Також знайдено палички кишкові трьох видів, також знайдено сліди ртуті та мешеку. У мерії, у свою чергу, кажуть, також неодноразово отримували листи від Центру здоров'я з проханням звернути увагу на якість води. Та, на жаль, вплинути на «Укрзалізницю» не можуть, тому будують власний водозабір. Інформую вас про результати засліджень питної води. Ну, коротше, тут перечисляються всі недоліки і так далі, і так далі, і так далі. То факт. Розумієте? А чому вам шлють? Цікаве питання. Представники ПАТ «Укрзалізниці», власником якої і являється водозабору, в принципі, нічого не роблять для того, щоб покращити воду, покращити водопостачання. Все зробити для того, щоб ліквідувати прориви постійні, утечки так звані. Очільник ЧОПа запевняє, вже до кінця року мають намір забезпечити громадян у першу чергу якісною водою, а наразі розводить руками та звертається до жителів ЧОПа. Шановні мешканці міста ЧОП, звертаюся до вас ще раз, будь ласка, не пийте цю воду. Народний депутат України Роберт Горват запропонував уряду спосіб пришвидшити розвиток інфраструктури для електромобілів. Мова йде про надання можливості українським підприємствам та комерційним організаціям обладнувати майданчики для платного заряджання акумуляторів електромобілів. Наразі така діяльність на комерційній основі вітчизняним законодавством не передбачена. Про це народний депутат Роберт Горват повідомив на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Відтак, Роберт Горват звернувся із депутатським запитом до першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економічного розвитку і торгівлі із пропозицією розглянути можливість внесення до класифікації видів економічної діяльності нового виду діяльності – послуги і зарядки акумуляторних батарей. За словами депутата, такі законопроекти покликані забезпечити комплексний підхід до стимулювання розвитку енергоефективного та екологічно безпечного транспорту в Україні. З початку року державні кадастрові реєстратори Закарпатської області зареєстрували майже 13,5 тисяч земельних ділянок, з них майже 10 тисяч за допомогою онлайн-реєстрації. Найбільшу кількість земельних ділянок реєстратори внесли до Державного земельного кадастру в Ужгородському та Мукачівському районах. В середньому за тиждень землевпорядники Закарпаття приймають на опрацювання близько 1000 заяв з питань ведення Державного земельного кадастру, інформують у Головному управлінні Держгеокадастру у Закарпатській області. Жорстокість, яка не вкладається в голові. За даними прокуратури Закарпаття, підозрюваний у вбивстві 27-річного мукачевця напередодні Різдва наніс йому щонайменше 21 ножове поранення. Нагадаємо, трагедія сталася у під'їзді багатоповерхівки, де чоловіку ніхто не вийшов на допомогу. Причина такого звірства – ревнощі. Наразі відомо, що обвинувальний акт уже скеровано до суду. Остаточна кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і він наразі утримується у УВП номер 9. За скоєне 26-річному мукачевцю загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років або ж навіть і довічне ув'язнення з конфіскацією майна. П'яний українець спричинив смертельну ДТП на швидкісній трасі в Польщі. Згідно із повідомленням польського радіо, загинула одна людина. Відомо, що 42-річний громадянин України, рухаючись по швидкісній дорозі, виїхав на зустрічну смугу. Автомобіль українця лоб в лоб зіткнувся з іншою автівкою. В результаті аварії трьох пасажирів було госпіталізовано до лікарні з тілесними ушкодженнями, а також одна жінка загинула. Експертиза показала, що українець був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Не пакував речі та не встиг покинути місце злочину. У Мукачеві поліцейські на гарячому опіймали зловмисника. Патрульні отримали інформацію про пограбування житла на вулиці Суворова. Там вони і затримали крадія. Оглянувши 43-річного чоловіка, поліцейські знайшли у нього ще й ювелірні вироби. Чоловік нічого не заперечував і зізнався у скоєному. На місце злочину патрульні викликали слідчу оперативну групу та забезпечили охорону місця події, повідомляє управління патрульної поліції у Закарпатській області.
У Мукачеві п'яний чоловік, повертаючись із нічного клубу, понищив усі сміттєві баки на своєму шляху. Це було зафіксовано патрульними, які в цей час вели патрулювання даної місцевості. На місце події було викликано групу швидкого реагування муніципальної поліції. Як вдалося з'ясувати, особа, що вчинила правопорушення, Мукачеві з 2000 року народження. На нього патрульні склали протокол за статтею 173, а саме дрібне хуліганство. Дві спроби тютюнової контрабанди попередили прикордонники на кордоні з Угорщиною. В пункті пропуску Лужанку одразу двоє чоловіків позбулися своїх автівок через тютюнову контрабанду. Спочатку у пункт пропуску автомобілі марки Volkswagen заїхав 28-річний громадянин України. Чоловік спробував незаконно провести до сусідньої Угорщини 240 пачок сигарет. Тютюновими виробами українець запакував лівий та правий пороги днища автомобіля. На сховок сигаретами вказав службовий собака прикордонників. Ще через годину спробу незаконно перемістити через кордон сигарети здійснив 38-річний громадянин Угорщини, який також слідував на виїзд з України автомобілем марки Volkswagen. В його авто прикордонники спільно з митниками під час поглибленого огляду виявили 450 пачок сигарет. І знов підтоплення славнозвісного переїзду в місті Ужгород. Там щойно починається злива, відразу ж утворюється справжня водойма. Як наслідок, автівки просто потопають посеред дороги. Більше про це знає моя колега Тетяна Легеза. Таку картину проблемного переїзду між Анкудінова та Руською оприлюднили у мережі Фейсбук очевидці цими вихідними. Як видно на відео, після потужної зливи автівка буквально втопилася у воді. З огляду на проблему, яка щоразу викликає чималий резонанс та шквал критики, користувачі не втрималися від коментарів і тепер. А хіба могло бути інакше? І скільки туди грошей потрачено було? Ну, або правильніше написати «вкрадено». І знову напишуть, що системи дренажні не витримали. І що за дурень туди попхався? Не той спец і не тим займався. Ремонт доріг і водовідведення – різні речі. Варто зауважити, що у 2016 році переїзд капітально відремонтували за майже 1 мільйон гривень. У міській раді пояснюють, гроші не використали даремно, а ремонт був якісний. У порівнянні до та після будівництва різниця велика, адже тепер кількість випадків затоплення переїзду суттєво поменшало. Це не закономірність, це випадковість. Такі випадковості, дякуючи тому, що все-таки були зроблені ці роботи багато років. Мешканці Ужгорода пам'ятають, скільки там машин завжди плавало, скільки там завжди було проблем з цим участком. На останні півтора року, з 2016 року, таких випадків, можливо, було три. І більше їх не було. А проблема знову постала суто через погодні умови. Сильна злива, яка тривала годину-півтори, призвела до того, що насоси не встигали викачувати воду. Володимир Бебедорич каже, одразу прибув на місце, а водія, який, власне, і став героєм відео, попереджали туди не їхати, але той не послухав. Відповідно, були дуже великі опади. Ну, а насоси, які були під Анкудінівським мостом, мається на увазі, ця система, вона працювала. Просто, на жаль, величезний поток води він не встигав. Якщо б це було на протязі півгодини, то, відповідно, це б ніхто навіть не замітив, що щось там було. Не є мешканцями Ужгорода, які своїм автомобілем попали в цю воду. Їх зупиняли, але вони на це не звертали увагу. Стверджувати, що така ситуація повториться знову або ні, в міській раді не беруться. Кажуть, це залежить від погодних умов. Якщо злива буде тривалою, то цілком імовірно, що тут вода знову потече рікою. А тому, аби не потонути, водіям у таких випадках варто бути уважними. Перший заступник Мукачівської РДА Андрій Данканич запропонував провести інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо безпеки відпочинку на воді, а саме власникам водних об'єктів, наданих в оренду, встановити табличку про заборону купання, працівникам поліції вести постійний нагляд за дотриманням техніки безпеки під час відпочинку на воді, працівникам освіти провести профілактичні бесіди з школярами ЗОШ району до настання літніх канікул, встановити в сільських та селищних радах інформаційні стенди про правила загального користування водними об'єктами. На Закарпатті проживають 290 тисяч дітей віком до 18 років. Це наразі найвищий показник в Україні. Спеціально до Міжнародного дня захисту дітей, які відзначають щороку 1 червня, начальниця у справах дітей Світлана Якімеліна провела брифінг, де розповіла про проблеми дітей на Закарпатті.
На 25% зменшилася підліткова злочинність Закарпаття, але в той же час збільшується кількість дітей, які проживають у неблагополучних сім'ях. І, на жаль, ця тенденція триває ще з минулого року. Станом на 1 квітня у 295 таких сім'ях живуть 779 дітей. Це 63 дитини. Знову ж таки, рік назад це було порядка 42 дітей, 40-42. Ну, ж таки, на 50% це досить багато. Тривожний факт – значне збільшення випадків зникнення дітей. Правоохоронці встановлюють місце перебування 12-річної Мукачівки, яка пішла з дому і досі не повернулася. Поліцейські Ужгорода повернули додому 11-річного місцевого мешканця, який вийшов на прогулянку і не повернувся. Дитину повернули до батьків. Поліцейські повернули додому 15-річну Мукачівку, яка півроку мешкала у Запоріжжі. Тільки за перший квартал 2018-го поліція Закарпаття вже отримала 68 таких заяв про зникнення неповнолітніх. Майже усіх дітей вдалося знайти, але є кілька про місце знаходження, яких досі невідомо. Збільшилася кількість заяв про зникнення та розшук дітей. Це 68, і ви, напевно, теж свідки того, що дуже часто анонсують і журналісти про розшук тієї чи іншої дитини. На сьогоднішній день ще 4 дитини в розшуку. Однак є і позитивні факти. У порівнянні з попередніми роками зменшується кількість дітей-сиріт, які позбавлені батьківського піклування. Так, якщо у 2013-му в інтернатах таких було 433, то зараз їх близько 250. Разом з тим в області діють 45 будинків сімейного типу, у тому числі з Донецької та Луганської областей. Дні сталої енергії. В Ужгороді реалізують цікавий проект. Він здійснюватиметься в рамках європейської ініціативи під назвою «Угода мерів», до якої також приєднався обласний центр Закарпаття. Ним передбачена спільна боротьба органів місцевої влади з глобальним потеплінням. Більше про дні сталої енергії знає мій колега. Цього року Ужгород вперше приєднався до європейської практики проведення днів сталої енергії. Проект є одним із пунктів, який взяв на себе обласний центр, підписавши так звану угоду мерів. Документ передбачає поетапні кроки органів місцевого самоврядування щодо зменшення викидів вуглекислого газу в атмосферу. Підписання цієї угоди веде за собою ряд зобов'язань, як дуже багато можливостей для міста, так і ряд зобов'язань, які місто повинно виконати, інакше воно потрапляє в чорні списки. І для неї закриваються всі можливості, які в момент підписання відкриваються. Це можливості залучення інвестицій, це можливості залучення різних кредитів на пільгових умовах. Проект проходитиме з 4 по 8 червня. За цей час міська влада та екологи обіцяють багато заходів, які зможуть продемонструвати ужгородцям, якими методами можна зупинити глобальне потепління. А це семінари для голів ОСББ, майстер-класи для дітей, відкриття виставки енергозберігаючих технологій, покази фільмів і не тільки. Будуть діяти на театральній площі такий собі Tesla Camp. Це будуть майстер-класи із відповідними інсталяціями для молоді, для дітей і для, взагалі для всіх, хто захоче долучитися. Це можна буде подивитися, взяти участь у майстер-класі, спробувати самому. Насправді, ну, це буде цікаво. За словами заступника міського голови, проведення днів сталої енергії – це тільки один напрямок роботи щодо скорочення викидів вуглекислого газу. Ужгород вже розробив і наразі триває громадське обговорення план дій сталого енергетичного розвитку міста, який є одним із ключових пунктів підписаної угоди мерів. Також ведеться активна робота щодо розвитку інфраструктури, побудови велодоріжок, можливості в майбутньому запустити електрокари для громадського транспорту. Крок за кроком ми до цього йдемо. Зараз стоїть задача всім нашим службам відшукувати гранди, можливість закупівлі електротранспорту в місто. Не так просто, вони є значно дуже дорогі. Якщо порівняти з звичайним транспортом, вони вдвічі дорожчі, ніж звичайний. Але, можливо, на грандових якихось засадах нам вдасться залучити у місто такі проекти. Зменшення викидів вуглекислого газу для Ужгорода – питання особливо актуальне, кажуть екологи. Адже місто знаходиться у так званому природньому котловані, де загазованість повітря є досить високою. І саме проведення днів сталої енергії покликані в першу чергу поінформувати ужгородців, як змінити цю ситуацію на краще. У Хусті урочисто відкрили пам'ятний знак містам-побратимам – оновлений сквер і стелу визначних місць. Реконструкцію провели за кошти міського бюджету та фінансової підтримки країн-сусідок. Вікторія Василенець знає більше.
У Хусті на одну відпочинкову зону стало більше. Затишний сквер із зручними лавицями, брукованими доріжками і освітленням території вже вабить місцевих. Враження гарні. Якщо такі місцеві скверики будуть відкриватися часто, то скоро Хуст буде складатися з таких сквериків, які безумовно красиві. Це приємна подія. Останнім часом Хуст кардинально міняється в кращу сторону. От, і це дуже добре. Дуже добре. Я тут недалеко живу, дивлюся, скверик за пару неділь. Це моментом зробили. От, дуже приємно, що таке оновлення йде для нашого Хуста. Наше місто тепер саме красиве в області. Яке було саме погане, таке стало саме красиве. Враження приємне. Приємне, дуже гарно. Подобається. Ви сюди приходите з дітьми, з внуками? З внуками, так. Да. Внучка в мене є. Ми тут живемо рядом. Красиво зробили. Сквер потребував оновлення давно. У самісінькому його центрі встановили пам'ятний знак містам-побратимам, адже саме завдяки їхній підтримці у Хусті багато чого змінилось. Власне, особливий знак вказує відстань до партнерів і цим демонструє дружбу без кордонів з країнами-сусідками. На сьогоднішній день місто Хуст налічує 10 міст-побратимів. І ви знаєте, ми задоволені тим, що ми маємо міста-побратимі в тому плані, що ми не тільки зустрічаємося на святкових днях святкування Дня міста чи в Словаччині, чи в місті Хусті, чи в Угорщині, чи в Польщі, але це є дуже добра нам підпора по отриманню грантових проєктів. Поблизу скверу оновлено й стелу визначних місць Хуста. Яскраві фотографії та короткий опис місцин, котрі варто відвідати кожному, без сумніву, збільшить і кількість туристів. Загальна вартість цього об'єкта на сьогоднішній день складає 620 тисяч гривень. Певну частину нам допомогли словацькі друзі, певну румунські, але основну суму місто профінансувало, так би мовити, за свій рахунок. До слова, пам'ятний знак містам-побратимам, оновлені сквер і стелу визначних місць відкрили у Хусті урочисто. Твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Батько в раї водить, а я сади повидала, повидала давно. На Закарпатті стартує всеукраїнська операція «Літо», яка покликана захистити дітей під час канікул. Реалізовуватимуть її поліція, служба у справ дітей та органи освіти і науки державної адміністрації. Крім цього, поліція розробляє графік проведення профілактичних лекцій, бесід із дітьми із залученням громадських організацій у дитячих оздоровчих таборах. З 1 червня ювенали почнуть відвідувати такі заклади та спілкуватися з неповнолітніми. Виховувати патріотизм змалечку допомагає військово-патріотична гра «Сокіл Джурам». В Мукачеві учні шкіл до змагань готувалися з усією відповідальністю, адже команда-переможець буде представляти своє місто на обласному етапі змагань. Тож, які навички продемонстрували школярі, дивіться у сюжеті. Запальним гупаком відкрила змагання команда «Козаки-задираки», які представили спеціалізовану школу номер 16. Наша команда є переможцями минулорічних змагань. Ми їздили, захищали честь і славу міста Мукачева на обласних змаганнях. Там посіли четверте місце серед усіх закарпатських команд. Сама по собі гра дуже цікава. Патріотизм виховує однозначно. Ми, діти, готуються в першу чергу з цією грою до життя подальшого. І ті, хто мріють служити в лавах української армії, вони вже наполовину будуть знати, що таке «впоряд». Учні налаштовані на перемогу. Більшість у військово-патріотичній гри «Сокіл Джура» участь беруть вже не вперше. Патріотична гра «Джура» – це гра козаків. Тобто ми оділися як козаки, щоб показати, що ми є патріоти, козаки. Ми тренувались місяць, ми маршували, стріляли, палатку складували, кидали м'ячі. Для того, щоб гідно себе проявити.
Перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувся в Мукачівському прикордонному загоні. Традиційно перед початком змагань – урочисте шикування. Це зібралися учні із 16 шкіл міста представити свій, тобто це дає розвиток військово-патріотичної взагалі всієї програми. Це дає розвиток дисципліної, дає повагу до армії, до козацтва, історію козацтва. Привчає молодь, по-перше, до ведення здорового способу життя, також до патріотичного виховання і в подальшому до готовності стати на захист своєї батьківщини в майбутньому. На першому етапі гри школярів чекали різноманітні завдання – стройова підготовка, метання умовної гранати, інтелектуальні завдання. Після цих та інших випробувань переможець представлятиме своє місто вже на обласному етапі змагань. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Ціна на м'ясо. Закарпаття серед лідерів подорожчання. Погодні примхи. Чого чекати від літньої пори. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю миру та злагоди. Побачимось.